Секретна, найпростіша вправа від задньої стійки. Помічали ви, які м'язи працюють у вас, коли ви ходите на п'ятках, підіймаючи свої пальці? У нас працюють м'язи ось тут, спереду гомілки. Ці м'язи на лижах допомагають вам зберегти стійку, працювати з нерівностями та переходити з повороту в поворот. Ну і взагалі, вони вам допомагають або відкрити, або закрити гомілково-стопний суглоб. Ось там. Звичайний приклад із нашого життя. Діти катаються дуже часто в задній стійці. Однією із основних причин є відкритий гомілково-стопний суглоб. Вони просто вішаються своєю ікрою на черевик, гомілки відкриті, і за цього вони їдуть в задній стійці. Другий приклад – це чоловіки за 40, з накачаним пресом. Зазвичай вони ходять ось таким чином. Крок, розмах. Гомілково-стопний суглоб майже не працює. Через те вони стають на лижі, знову ж таки, у них цей суглоб не працює, м'язи слабкі, їдуть в задній стійці, вішаючись назад черевик. Ви не зігнете свій черевик цим рухом, тому що він занадто жорсткий. Але за допомогою бажання зробити цей рух, ви можете зробити дещо інше. Стабілізувати себе на лижах, підтягнути своє положення тіла більше допереду, закрити свій гомілково-стопний суглоб. Закрили гомілково-стопний суглоб, наші ноги підтягнулися вперед. Дома, на роботі, на вулиці, де б ви не були, просто піднімаємо свої пальці догори, ходимо на п'яточках, прокачуємо свої м'язи, і це допоможе вам при перекантовці та врятує вас від задньої стійки, адже включає ваші м'язи у гомілково-стопних суглобах. Дякую за лайк, дякую за підписочку. Поїхали!